Сумчани сьогодні обстежували свою шкіру. Лікарі-онкологи запросили на огляд з нагоди дня діагностики меланоми. Це одне з найагресивніших злоякісних захворювань шкіри, що швидко метастазує. Розпізнати ж його самостійно інколи непросто. Що це таке меланома? Ні. Не знаю. Захворювання? Яке? Боже, захворювання кожи. Шкіри. Яка то болить? Молочный жаль, это, по-моему. На образовании, это самое, которое может это перерасти из родинки и тому подобное. Зачастую наши люди не очень-то спешат к врачу. Вот, поэтому такие моменты, как увеличение пигментного образования, изменение цвета пигментного образования, появление каких-то разрастаний на нем, шелушение кожи, ощущение зуда, появление грубого волоса. С такими уже признаками надо, не откладывая идти на прием к врачу. Лікар нагадав, надмірна засмага – одна з найчастіших причин розвитку меланоми. Також передумовою для злоякісного попередження родимки є її часте травмування. За першу половину дня в онкодиспансер прийшли близько 30 осіб, і в одного з них діагностували меланому. Крім цього, виявили й інші типи раку шкіри.